Цілий шпигунський ланцюг зараз розплутує департамент боротьби з тероризмом Великої Британії. Загалом у цій справі затримали 5 людей. 2 із них відпустили під заставу, а ще 3 громадян Болгарії звинуватили у зберіганні підроблених документів з неправомірним умислом. Мова йде про 19 паспортів, водійських прав, посвідчень особи та дозволів на проживання із 9 країн світу. Окрім Болгарії та Великої Британії, ще Франції, Італії, Іспанії, Греції, Чехії, Хорватії та Словенії. Затримані також мали фальшиві прес-карти та одяг з логотипами каналів Discovery та National Geographic для прикриття шпигунської роботи у Британії, Німеччині та Чорногорії. Цікаво, чи взагалі ці люди болгари, бо ми ж знаємо, що якщо людина працює на російську владу, то їй дуже просто отримати паспорт іншої країни. Отже, тут нічого нового. Але цікавий той факт, що вони жили в Британії 10 років, і я сподіваюся, що служби безпеки та поліція наглядали за ними більшу частину цього часу. Найдовше в Британії перебував 45-річний Орлін Руссів. Не так давно в нього був бізнес, зареєстрований у Росії. Компанія займалася штучним інтелектом, зокрема, перехопленням електронних повідомлень. 2 інших підозрюваних, на перший погляд, не мають зв'язків з РФ. Це пара, яка мешкала разом, 41-річний Бізер Джамбазо та 31-річна Катрін Іванова. Він працював водієм в одній з лікарень, вона була лаборантом у приватній медичній клініці. Майже 10 років тому вони заснували громадську організацію, яка допомагала болгарам, що переїхали до Великої Британії. Іванова була доволі активною в соцмережі, записувала ролики роз'яснення, як облаштуватися в країні. Джамбазо навчав новоприбулих співвітчизників англійської. Пара жила за 1,5 кілометра від військової авіабази, яку для польотів використовують і міністри, і члени королівської родини, і глави іноземних держав. Поки що їм висувають звинувачення лише в підробці документів. Очевидно, що не вистачає доказів для звинувачень у шпигунстві. Справедливо сказати, що наше законодавство щодо шпигунства доволі застаріле. Закон щодо державних таємниць востаннє оновлювали ще 25 років тому. І останніми роками ми стикалися із труднощами, що наш безпековий механізм зроблений так, щоб зупиняти людей від витоку інформації, але не від збору інформації. І лише в останні кілька тижнів парламент ухвалив новий безпековий закон, який націлений на безпосередньо тих людей, які шпигують. Власне, досудове розслідування щодо цих 3 затриманих веде болгарська прокуратура. Деталей не повідомляють, але там теж йдеться про ознаки шпигунства. У британському департаменті боротьби з тероризмом кажуть, що фіксують дедалі більше випадків незаконної розвідки з боку РФ. Особливо після повномасштабного вторгнення в Україну, бо російські спецслужби хочуть знати більше про ланцюги постачання, військову та політичну допомогу Великої Британії. Якщо абсолютно відверто, то всі країни шпигують одна за одною. Так заведено. На мою думку, різниця в підходах Росії, Китаю та Ірану в тому, що вони замишляють речі, які йдуть набагато далі звичайного шпигунства, аж до вбивств людей. Тобто йдеться не просто про пошук якихось фактів про країну, а про знищення людей. У 2018-му дуже показово Лондон видворив з країни 23 російських дипломата, бо урядові було відомо, що насправді вони спецагенти розвідки і лише прикривалися роботою в посольстві. До отруєння колишнього подвійного агента Сергія Скрипаля на це закривали очі. А після початку повномасштабної війни по всій Європі вислали понад 400 росіян, підозрюваних у шпигунстві. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.